Однієї війни досить для однієї людини. Мудра фраза. Однак герой цього документального фільму Олег Міхнюк пройшов три точки, де свідомо ризикував собою – Афганістан, Майдан і зону АТО, де зрештою віддав своє життя за український народ. Стрічку створила команда людей, уже добре відома полтавцям завдяки попереднім роботам – серії «Бандєровці», пам'яті Олега Ушневича і пам'яті Юрія Дяковського, а також фільму «Битва за фасад. Ціна незалежності». Знімати події Майдану хлопці почали майже одразу, коли Революція Гідності тільки починалася. Усі ці роки матеріал накопичувався, і до першого фільму автори не дуже розуміли, у що зрештою виллються гігабайти відзнятого. Я навчався в той час в Києві, і жив недалеко від центру, і як не було можливості пройти осторонь цього. І коли стався розстріл Небесної Сотні, загибло дуже багато людей, то тоді вже було зрозуміло, що потрібно людям показати саме ці особистості, які загибли, які віддали своє життя. Тож, можна сказати, робота над сотником тривала так само десь із 2014-го. Олег Міхнюк був сотником 8-ї афганської сотні самооборони Майдану. Через це і отримав таке прізвисько – сотник. Під час війни на Сході України пішов добровольцем до 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». Загинув 20 серпня 2014-го у бою за визволення Луганська біля селища Новосвітлівка. Удостоєний звання Герой України із орденом Золота Зірка за виняткову мужність, героїзм і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Він має дуже багато медалей, зокрема повний кавалер ордена за мужність. Під час монтажу фільму використано багато кадрів із особистих хронік учасників Айдару, офіційна хроніка афганських подій. Жодних реконструкцій, усе наживо, зафіксоване синхронно із подіями. На презентації були присутні деякі афганці, які знали сотника особисто, хоча на той час служили у різних частинах. Наше покоління, коли вернулося сюди назад, додому, до мирного життя, у нас було загострене відчуття справедливості. Тому, коли розпочався Майдан, Олег Іванович був один із перших лідерів Майдану, який своїми діями згуртовував навколо себе кращих патріотичних людей і фактично був розумом і совістю Майдану, підтримуючи порядок на Майдані, згуртовуючи людей і будучи особистим прикладом у відстоюванні своїх політичних і громадянських прав. Я вважаю, це саме така основна мета цього фільму – показати, подати молодим людям приклад, тому які мають бути хлопці, майбутні чоловіки. Люди мають, діти мають мати можливість вибору між якимись, вибачте, там, кримінальними авторитетами Саші Бялий і Олег Іванович Міхнюк, який, захищаючи свою державу спочатку, як він казав, велику батьківщину, Совєтський Союз, потім вона стала меншою, стала Україною. Він захищав її кордони, її цілісність. У рідному місті Сотника, Чернігові, не так давно вулицю воїнів-інтернаціоналістів перейменували на вулицю Олега Міхнюка. Після участі у кількох кінофестивалях автори викладуть стрічку у вільний доступ на інтернет-ресурсах, адже хочуть, щоб про показову долю Героя України дізналося якнайширше коло глядачів.